Шановні друзі, вітаю! Це наша 5-та онлайнова зустріч ЄС, і ми говоримо про важливі питання для світу і України. Ми говоримо в онлайні, оскільки ми не можемо зустрітися в Києві через ковід. Сьогодні наглядова рада директорів ЄС і ми дуже раді привітати нашого великого друга, прем'єр-міністра Тоні Блера. Я хочу перепросити за невеличку затримку. Були невеличкі технічні проблеми з комп'ютером пана прем'єр-міністра, але він успішно розрішив цю технічну проблему. І оці наші особисті зустрічі і зустрічі в онлайні мають певні переваги. Не так багато людей сьогодні з таким стратегічним баченням, яке є у Тоні Блера, який має такий досвід, але також не можна сказати, що це бачення не сьогоднішнього, а навіть майбутнього. І коли у мене була можливість почути думки Тоні, я вирішив, що більше людей мають це почути. Дякуємо, Тоні, за те, що ви прийняли наше запрошення, що ви з нами сьогодні. Ми також дуже вдячні Енн Еплбаум, яка є великим мислителем, знову погодилася модерувати зустріч. І не хочу забирати більше обмеженого часу. Анн, вам слово. Дякую дуже, Вікторе. Я дуже рада бути тут з вами віртуально, духовно. Як би ми це не назвали, коли ми говоримо про комунікацію через Zoom. І, звичайно, я дуже рада бути тут з прем'єр-міністром Блера. Я в Польщі, він в Британії, але мені здається, що технологія, можливо, у нас трошки краща. І це такий сигнал того, що в Східній Європі все гарно. Ми поговоримо спочатку про політику в світі, а потім ми запросимо пару експертів по Україні, віце-прем'єр-міністра України та також Курта Волкера, бувшого спецпредставника по Україні, і вони поставлять вам запитання. Хочу почати, пане прем'єр-міністре, з великого питання. І у нас нова американська адміністрація. Ця адміністрація, де ведучі члени і Байден сам вже почали говорити про те, щоб перезарядити, переорганізувати трансатлантичний союз, особливо союз демократій. Вони говорили про те, щоб навесні провести великий саміт, вони говорили про конкретні проекти. І те, що мене хвилює, непоковить, це потенціал такого, що вітається багатьма людьми, лідерами Європи, але мене непокоїть потенціал того, що це будуть просто слова без змісту. Буде велика зустріч, саміт, всі потиснуть один одному руки, а потім ми повертаємося додому і нічого не змінилося. Розкажіть мені, що ви думаєте має статися, щоб це дійсно мало значення, така зустріч? Дякую, Анна. І, по-перше, Віктор і всі, дуже дякую за те, що мене запросили, хоч і віртуально. Завжди велике задоволення бути асоційованим з ЄС. Це фантастичне рухи, так багато років вже існує, і це велика привілея, що ви мене саме проводите це інтерв'ю, тому що я багато чого читав вашого. І я гадаю, так, ви правильно вказали, правильно, ключове те, що нова адміністрація – це не просто нові слова, це справжній новий початок. Дуже важливо, щоб основним два питання були, яким чином координувати наші зусилля у боротьбі з ковідом краще, з пандемією, і наша реакція на зміни клімату. Чого буде шукати Європа? Це
те, що це буде якісь стратегічні рамки певні. І якщо поставити питання щодо попередньої адміністрації, тої, що тепер ще керує, мені здається, що реакції були такі конкретні на якісь конкретні події, а не було стратегічного залучення. Тобто не просто по відношенню до трансатлантичного альянсу, а як ми працюємо з Китаєм, що робити з Росією. Ми пам'ятаємо, на ЄС-конференціях ми це обговорювали. І також Близький Схід. Мені здається, що дві речі головні, тобто дійсно є бажання знову відновити цей альянс, це перше, і друге, надати цьому альянсу суті. Одна із ідей, які я чула, і одна з тем розмов, це питання про інституції. Чи нам потрібні нові міжнародні інституції, чи потрібен новий формат для демократії. У мене є певні сумніви щодо того, але це буде однією з тем, яка буде піднята. Нам потрібна інституційна реформа? Це дуже цікаве запитання. І, звичайно, у мене дуже багато досвіду, коли я 10 років був прем'єр-міністром Великобританії, потім зі своїм інститутом. І в той момент, коли ми говоримо про ООН, от такий великий орган, також Рада безпеки досить розділена, і є ті, хто мають право вето, і можна сказати, що важко все проводити через ООН. Велика двадцятка була дуже функціональною під час економічної кризи, але далі американсько-китайські стосунки, які складні, і далі є Велика Сімка, і саміт Великої Двадцятки переходить до Італії. І мені здається, що є думки в Америці і в Європі, і люди кажуть, якщо G20 буде важче, більш таким складним органом через такий диспут між Америкою та Китаєм, чи можна далі розбудовувати на основі G7? Тобто це ми додаємо Південну Корею та Австралію до G7 і також Індію, але перевага така, звичайно, може бути, але важко ігнорувати Індонезію, Бразилію, Нігерію, Мексику, або Філіппіни, які також є великими країнами, і вони демократії. І тому я гадаю, що можливо те, що ми побачимо навколо G7, буде збиратися більше, не будуть змінювати формальну структуру, тому що її дуже важко змінити. Індія стане дуже важливою, вона вже є дуже важливою, але вона буде ставати ще більш важливою в міжнародних справах, оскільки американо-китайські стосунки, поки вони розвиваються, поки не знайдуть свого рішення, і важко сказати, що Індія буде там, а далі, але без Індонезії. Це не можна так сказати. Але питання таке, яким чином демократії світу, що вони будуть робити з Китаєм, що зростає, який стає більш агресивним, який все голосніше намагається підірвати стандарти прав людини по всьому світу. І це проблема для всіх нас. І також вони шукають економічних переваг і навколо себе, і всередині європейських і західних економік. І чи не кращий шлях з цим це подолати, яким чином це краще зробити, чи краще організувати
навколо ідеї демократії, тобто ми, група демократії, маємо протистояти Китаю, чи по-іншому, чи можна дивитися на світ по-іншому. Як ми, як демократії, це що? Нова холодна війна, ми розділені на два табори, чи по-іншому? Ну, ви знаєте, в одному сенсі це має певні характеристики холодної війни, в тому сенсі, що є ці дві великі потужні країни, Америка і Китай. І конфронтація холодна, але іноді стає теплішою, так би мовити. Але дійсно можуть бути зони конфронтації, тут це очевидно, звичайно, може бути конкуренція навколо технологій, це абсолютно зрозуміло, але потрібно, щоб був простір для співробітництва. Неможливо, наприклад, вирішити питання змін клімату без Китаю, або як підготуватися до цієї майбутнього пандемії ковіду, яким чином це все робити, боротися з пандемією без участі Китаю. Це важко собі уявити. Або сьогодні, через те, що економіка Китаю сильніша, ніж колись була економіка Радянського Союзу, у багатьох країнах світу Китай головний партнер їх, і дуже важко уявити, що вони відмовляться від цих стосунків з Китаєм. Навіть якщо взяти Великобританію, наприклад, Великобританія може якісь рішення приймати з точки зору безпеки, і тоді Китай вони не будуть долучати. Але ми не можемо сказати, що ні, Британія може далі розвиватися без інвестицій Китаю. А чи буде бажання Америки створити таку коаліцію, де співробітництво необхідно з Китаєм, воно буде таким, щоб не потрібно було платити ціну якусь певну. В цьому сенсі так. Це може статися навколо і G7, і навколо демократії, і навколо певних інтересів. Є країни Південно-Східної Азії, вони не всі демократії, і американська адміністрація може мати стратегічний план залучення Китаю, і, можливо, це буде розвиватися таким чином, щоб вони будуть і співробітничати, і конкурувати дуже ефективно. Хотіла б я конкретно запитати зараз про ситуацію з пандемією трохи пізніше, але дивлячись на ці геополітичні зміни, якою ви бачите роль України в цьому? Чи Україну примусять обирати між США та Китаєм? Як має сприймати Україна ці зміни? Так. Ми працюємо з 30 десь країнами світу наразі, і це питання абсолютно схоже для всіх країн. Можливо, кажуть, що я буду більше співпрацювати з США, коли йдеться про права людини і безпеку, але я не хотів би відмовитися від економічних і торгових стосунків з Китаєм. Отак розмірковують багато країн. Щодо України, дуже важливо зрозуміти, що ваші ключові безпекові стосунки будуть з Америкою і її союзниками. Це не означає, звичайно, що ви не будете залучатися з Китаєм і не будете співпрацювати, але, можливо, в майбутньому ви вибудуєте якісь конкретні стосунки, щоб пересвідчитися, що коли дійде до питання, коли Америка вважатиме, що є безпекові проблеми, то треба буде проводити серйозні консультації з США і її союзниками щодо безпеки, саме з ними. На початку ви сказали оптимістичні речі про світ після ковіду, що
США і Європа об'єднаються після пандемії і будуть думати над тим, як майбутні пандемії, епідемії долати. Чи відкриває ковід нові можливості, коли люди будуть конкурувати в розробці вакцини спочатку, і ми вже бачимо це сьогодні, коли Британія оголосила, що вона затвердить вакцину, а інші країни на це відреагували доволі болісно. І чи побачимо ми більше конкуренції на міжнародній арені? Скажімо, Америка перша чи Німеччина перша? Ставлення до системи охорони здоров'я після цього? Так, можете про це сказати, але те, що ми бачили в останні, скажімо, 8 місяців, це намагання якось на своєму внутрішньому ринку вирішити цю проблему. Але треба бути розумними. Якщо озирнутися на останні 10 місяців, то мій інститут, скажімо, дуже детально вивчає ці питання. І за нашими оцінками у нас не мало було б бути 3 чи 4 місяці цієї кризи, якби була краща співпраця. Якщо подивитися на те, яким чином розробляють терапевтичні засоби та вакцину, і ці можливості зараз розкрила якраз пандемія. В тому, що стосується лікування, терапії, то є ліки, коли люди заражалися ковід, то ви знали статус цієї хвороби, і вони давали вам чудові шанси подолати хворобу. І ми бачили, як дуже швидко одужав президент Трамп завдяки цим терапевтичним засобам. Але шокуючим фактом є те, що кількість доз і величина доз по світу є лише часткою, маленькою часткою того, що потрібно. Аби ми з самого початку співпрацювали належним чином і проводили тестування, і розробляли терапевтичні засоби, то мені здається, що стільки б часу не пішло на боротьбу з цією пандемією. І якби було засновано фонд якийсь, який би збирав спеціальні кошти, навіть якщо він був би не дуже великим, і він би лише заохочував країни працювати над швидкими тестами, над вакцинацією, якби ці ресурси вже були б заздалегідь, то замість того, щоб зараз ми би отримали масове тестування, то ми б вже його мали б ПЛР-тест би і інші тести, які все ще є доволі дорогими і складними в адмініструванні. Мені здається, що ви, можливо, маєте рацію в тому, що в наступні декілька місяців, коли буде розгорнута вже вакцинація, ми розуміємо, що люди будуть все ще конкурувати. Америка перша, чи Німеччина перша, чи хтось ще. Але ми спостерігаємо, що немає бачення стратегічного з боку світового лідерства. І, можливо, хтось скаже, люди, ми не можемо з цим миритися, це абсурд. Абсолютний абсурд, коли люди намагаються викупити одне одного індивідуальні засоби захисту і в цьому конкурують. Так не має бути. Не те, щоб я був оптимістом, але я вважаю, що якщо є якийсь зв'язок існує між політиками і здоровим глуздом, то вони мають співпрацювати. І на будь-якому рівні, в ООН, Велика Двадцятка, Велика Сімка, будь-який альянс має долучатися і переглядати свої підходи з самого низу до самої гори. І ще одна річ, яка мене абсолютно вражає, і це відбулося під час пандемії якраз. Ми навчаємося по ходу розгортання цієї пандемії. Я говорив доволі детально з експертами в цій галузі, і вони мені говорили, що було декілька майже таких пандемій. І нарешті ми мали цю пандемію, і ми не були до неї готові. Але якби така пандемія, такий вірус, настільки ж інфекційно небезпечний, як ковід, але був би більш смертельним, то уявіть собі, що ж це було. Як SARS або MERS, скажімо, декілька років тому. Він не настільки небезпечний, як ми тепер знаємо.
Але тоді світ мав би сісти і знайти розв'язок цієї проблеми, навіть якщо кожний спочатку би намагався це зробити наодинці. Дякую. Оскільки в останньому запитанні також поставала ця ідея, як Британія впишеться в цей новий світовий порядок, ці зміни? Чи буде якась особлива роль для Британії після Брексіту? Я знаю, що ви говорили в Британії декілька днів тому, що сенсу немає, щоб Британія намагалася знов приєднатися до ЄС. Але яке майбутнє ви бачите для своєї країни? Ну, власне, що я сказала, що немає сенсу про це говорити зараз, можливо, в майбутньому, але не зараз. Я не змінив свого ставлення до Брекситу, я все ще його не підтримую. Я думаю, що це була жахлива стратегічна помилка для моєї країни. І Британія матиме для себе створити нову позицію в світі, новий берег, якщо хочете. І це означає 4 речі. І на короткотермінову, і на середньотермінову перспективу. По-перше, забезпечити серйозний альянс з США, перебудувати альянс свій союзницькі свої стосунки з Євросоюзом і в галузі зовнішньої політики, в галузі безпекової політики, в енергетиці, в охороні здоров'я. Треба побудувати ці стовпи співпраці за різними галузями. І по-третє, про що щойно оголосив наш уряд, це певні джерела, які доступні в світі, і треба зробити Британію привабливою для інвесторів, щоб люди прагнули інвестувати в нашу країну завдяки новій позиції. Тобто я наполягаю, коли говорю з людьми про Брекзит в Великобританії, що ми вже це зробили, то менше з тим це питання не розв'язане назавжди. Це виклик і політичний, і економічний, і ми зараз поза Європою, а половина нашої торгівельної спроможності розташована саме в Євросоюзі. І перш ніж я передам слово іншим учасникам, я б хотіла все ж таки запитати вас про конфлікт на сході України. Я знаю, що ви за ним стежите дуже ретельно. Знову ж таки, був момент, коли багато чого змінювалося. Чи є у вас якась порада або якась рекомендація для України, що робити, як можна розв'язати цю проблему? Що ви з цього приводу думаєте? Я не знаю, звичайно, найменших деталей мирних переговорів і не можу дати конкретний якийсь погляд і конкретну пораду, але мені здається, що треба робити все, аби світ про це не забував. І це має бути частиною перемовин з адміністрацією Байдена. Стільки людей загинуло в центрі Європи. Це абсолютно жахлива ситуація. І, по-друге, треба забезпечити, аби суверенітет України був зрозумілий всім і користувався повагою з боку всіх союзників по всьому світі, щоб його визнавали як питання, яке ніколи саме по собі не розв'яжеться. І воно є абсолютно корінним для українців і для європейців. І треба його так розв'язати, щоб цей розв'язок поважав територіальну цілісність і суверенітет України. І ще у мене одне додаткове запитання. Це прохання від Віктора Пенчука поговорити з вами про технологічну революцію, про ці зміни дуже суттєві в швидкості передачі інформації, новітніх якихось винаходів, як це все вплине на світ. І якою має бути тактика конкретної країни, особливо зважаючи на цю конкуренцію між США та Китаєм, хто перший, хто може долучитися або якось відіграти роль в цій конкуренції. Дуже коротко. Для мене
Технологічна революція 21-го століття схожа на промислову революцію 19 століття. І вона змінить все, кожний аспект нашого життя. Те, як ми живемо, так, як ми працюємо, так, як ми одне з одним взаємодіємо. Це перше питання. Другий момент. Сьогодні ми бачимо серйозний розрив між тим, що я сказав би, людьми, які спричиняють зміни, і тими, хто розробляє політику, тобто політиками. А ми маємо співпрацювати. Інакше ми опинимося в такій ситуації, яка трапилася в 19 столітті під час індустріальної революції, промислової революції, коли політики відставали від розвитку промисловості на десятиліття. Технологічна революція стосується не лише питань регулювання Фейсбуку і інших великих технологічних компаній, про те, як воно змінює охорону здоров'я, правопорядок, всі аспекти нашого життя. І група політиків, яка розуміє, що має бути і як використати цю революцію на благо світу, це добре. І такі країни, як Європа, мають чудових підприємців, науковців, технологічних працівників, і вони можуть створити найкраще середовище, в якому країна може процвітати. І ми бачимо, що 10 місць в світі перших будуть займати ті країни, де найкращі університети. І таким чином, завдяки технологічній революції можна буде подолати якийсь розрив, який раніше існував між різними країнами. І мені здається, що саме це має бути на самій горі вашої політичної агенди або порядку дня. Так, дійсно. І це і наш західний проєкт, яким чином можна разом використати переваги технологічних революцій в демократичному процесі, демократичному проєкті. Так, абсолютно. І якщо подумати, якщо об'єднаються разом в регулюванні, в регламентуванні цих процесів США і Європи, то це буде фантастичним результатом. Так само. І я дуже шкодую, що в світі за Трампа було 3 конкуренти – Китай, США і Європа, а тепер Європа і США можуть об'єднатися. І тепер я б попросила надати слово пані Ользі Стефанішиній, віце-прем'єр з Європейської євроатлантичної інтеграції. Вона хотіла б поставити наступне запитання. Доброго дня, привіт, Ольго, привіт. Дуже добре все. Ви вже поставили запитання? Ні, поки ні. Я слухала вас дуже уважно. Шановний прем'єр-міністр Анна Вікторе, дуже приємно провести певний час в цій такій глобальній дискусії. Справді, перед нами великі глобальні виклики, пандемії стоять, і ми стаємо більш глобальним гравцем на світовій арені. Я маю на увазі Україна. Україна прагне до членства в НАТО. Це не є таємницею. А НАТО на наступні 10 років формує нове бачення. І 2 основних питання в цьому баченні, вони пов'язані з Україною. Це нові виклики, а Україна є, на жаль, лідером в цьому досвіді. І також ми говоримо про безпеку, таку особливо в регіоні Чорного моря. І коли в 2008 році Україна прагнула до членства в НАТО, а ми тепер трансформували свої збройні сили. У нас абсолютно інша економічна
реальність США і Євросоюз, наші великі торгові партнери, і ми дуже амбітно намагаємося також приєднатися до боротьби з тими викликами, але говорячи про НАТО, мало є зацікавленості, наскільки я розумію, входити в цю зону безпеки Чорноморського регіону. Чому ви думаєте, НАТО не так сильно прагне того, і яким чином, що Україна може зробити як союзник поки що НАТО? Що Україна може в цьому сенсі зробити? Дякую, Ольго, дякую за ту роботу, яку ви проводите. І насправді я гадаю, що для України членство в НАТО – це вибір, який Україна зробить, і Україна має вирішувати щодо того. Україна стає ближчою до НАТО, і це є демонстрація того, що є необхідність в НАТО через те, що відбувається в Україні з Україною. І я би запропонував, потрібно над цим продовжувати працювати разом з НАТО, покращувати спроможності оборонні України, так як це робилося останніми роками. І ви знаєте, різні політичні причини є, чому є таке невпевненість в тому, що потрібно робити в Чорноморському регіоні, але треба робити те, що необхідно не тільки для України, але й для НАТО. І я думаю, що важливо, щоб Росія зрозуміла, що коли вона поводиться проти міжнародних норм, роблячи більш складним це бажання України стати членом НАТО, це і не на користь для них. Але мені здається, що те, що Україна зробила за останні 2-3 роки, це були правильні рухи. І я стимулював би вас рухатися тим самим шляхом, продовжувати йти до того, і особливо, можливо, з адміністрацією Байдена у вас з'являються ті, хто з того боку вас краще почують. Дякую, абсолютно зрозуміло. І відповідаю нашим очікуванням в Києві. Дуже дякую. Дякую, Ольго, і вам всього найкращого. Дякую, Ольго. А попередні наші події для ЄС, коли були, ми дуже багато говорили про американську політику щодо України, і також говорили про те, що на певному рівні є такий в Конгресі загальна підтримка, двопалатна підтримка, двопартійна підтримка. І далі я хочу передати слово пану Курту Волкеру, який є бувшим спеціальним представником по Україні в 2017-2019 роках. Курт. Дякую дуже, Анно. Шановний пане прем'єр-міністр, дуже дякую за цікаву бесіду. Я хотів би декілька речей, які ви вже зачепили, також продовжити обговорювати. Ви кажете, що ви оптиміст в тому, що люди об'єднаються в боротьбі з коронавірусом і з боротьбі з викликами Китаю. Але що мене турбує, що навіть до коронавірусної кризи ми бачили тенденцію відмови від прав людини, основоположних свобод і від демократії, коли намагалися контролювати інформацію і агресивно діяли, скажімо, Росія при нападі на Україну, на Грузію, в регіоні Китайського моря Китай відповідно поводився. І виходячи з кризи коронавірусу і зважаючи на те, що західні економіки будуть послабленими, а авторитарні економіки скоріше будуть потужними і такими командувачами, то ми можемо
стикнутися з серйозними підривами і серйозними проблемами в економічній співпраці. Е, я розумію, що є серйозні проблеми зміни клімату, будуть міграційні потоки тощо. Яким чином ви думаєте західним країнам зібратися, щоб забезпечити, що свобода, верховенство права і права людини убезпечені? Дякую дуже, пане Волкер, за вашу службу під час вашої роботи в Україні і налаштування хороших союзницьких стосунків між Заходом і Україною. В тому запитанні, що ви поставили, є два аспекти. По-перше, коли я був прем'єр-міністром і відвідував країни, які не були, скажімо, демократичними в західному сенсі цього слова, розумінні цього слова, то ми все одно вели переговори, і ми говорили зазвичай таким способом. Так, ми не є демократіями, ми погоджуємося, що ми до цього рухаємося, але наразі у нас нема на то часу. І на фоні цієї бесіди було завжди, що золотий стандарт для них все ж таки є демократією, в тому, що стосується врядування. І я дуже багато таких країн відвідав і чув схожих бесід. І ми маємо бути самокритичними в цьому сенсі. На Заході я маю на увазі. Я думаю, що основним викликом для західних демократій сьогодні є їхня ефективність. Яким чином забезпечити ефективні зміни для людей, вашого населення? Якщо подивитися на уряди на Заході, навіть під час ковідної пандемії, то вони не були доволі ефективними. І це не дуже добре. Вони не впоралися з врядуванням, власне. І коли йдеться про технологічну революцію, про зміни в світі, то дуже часто популісти цим користаються, або ж авторитарні режими цим користаються і кажуть, якщо нас утримує велика стіна, то я через неї пройду. А звичні політики будуть стояти перед стіною і думати, що ж робити, яким чином її обійти. У цьому, власне, і проблема. Проблема ефективності. І багато людей це не сприймають. Вони говорять про політичні проблеми, але насправді основна проблема для урядів – це робити свою справу, досягати результатів. І ми бачимо це в Великобританії, скажімо, стосовно ковід. Люди почуваються, що який би уряд не був, він має бути ефективним. Іноді критикують його за щось, іноді ця критика справедлива, але уряд робить свою справу належно. І ми тому думаємо, яким чином нам забезпечити таку ефективність, ці ефективні зміни. Я, скажімо, дивлюся на систему освіти, яка вимагає серйозних змін на Заході. А ми здатні це зробити, чи ми просто якісь приберемо камені спотикання на дорозі, і це буде все? І мені здається, що ключом для подолання цього виклику ефективності, браку ефективності насправді, це об'єднати правоцентристів і лівоцентристів в центрі, власне, і бути готовими подивитися на різні напрямки політики на основі того, що існує, не на основі ідеології. Власне, іронія західного світу полягає в тому, що кожного разу, коли певні розв'язки для проблем світу вимагають поглибленого аналізу, належного розуміння і серйозних дій на основі доказів, ми поводимося нелогічно. Ми зациклюємося на своїй ідеології, правій чи лівій, і рухають нас наші попередні усталені переконання. Технологія нас зводить разом. Для технології не важлива ваша ідеологія. Треба подумати, як використати технологію ефективним способом. І, власне, я думаю, що якщо ми не відродимо таку політику, і якщо ми будемо продовжувати бути розділеними в західних країнах,
І люди будуть старатися битися через ідеологію, а не рухатися контактом вперед. Тоді авторитарні країни цим скористаються. Бо їхні лідери знають, коли можна порвати там, де тонко. І в світі, який змінюється, коли люди хочуть таких змін, розумні люди можуть забезпечити такі ефективні зміни. А нерозумні будуть змінювати статус-кво. І це той ризик, з яким ми стикаємося. Мені здається, що ця проблема залишиться і цей виклик залишиться. Дякую дуже, пане прем'єр-міністр. І на завершення хотіла б поєднати те, що ви сказали на самому початку цієї бесіди, з тим, що ви говорите зараз. І поставити вам таке запитання. Чи можливо, щоб демократії посилили одна одну на цьому шляху? За останні декілька років ми побачили те, яким чином популістична тактика, меми і лозунги розповсюджуються дуже швидко з однієї країни до іншої. Чи можливо взагалі нам повернути в зворотньому напрямку політику, щоб вона стала розумною, раціональною, базованою на доказах, фактах і щоб вона надихала людей? Чи це взагалі можливо в наступні декілька років, прошу? Так, звичайно, і мій інститут якраз і працює над тим, яким чином встановити такі зв'язки, тому що, в принципі, люди розвиваються і вони дуже схожі, і ви знаєте це дуже добре, Анна. Як конвенційні звичні ЗМІ поводяться упереджено, ідеологічно зациклено, і їм на противагу соціальні медіа намагаються людей об'єднати. І тепер ми дивимося, як ми з цим впораємося. Я не знаю, власне, якою має бути відповідь, але я вважаю, що якщо ми дійсно поєднаємо сильні центристи, бо не дуже хороше слово з політичної точки зору, я не знаю, як це сформулювати, але ті, хто не є крайніми, так, правоцентристи, лівоцентристи, і якщо вони замисляться над тим, як треба розв'язати проблеми і відповісти на скарги, а не експлуатувати їх, щоб люди не залишалися розлюченими і незадоволеними, а рухалися вперед конструктивно, то тоді це буде життєздатна політика. І я думаю, що ми матимемо такий самий вплив і зможемо продемонструвати такий позитивний ефект і протиставимо його старому популістичному ефекту. Я також сподіваюся, що це відбудеться, але мені здається, що нам треба дуже серйозно замислюватися над тим, яким чином наш інформаційний простір сформувати і зорієнтувати його на демократичні цінності, а не на ці інформаційні потоки, які підживлюють ненависть, протистояння і страх. Так, абсолютно, я хотів би це з вами обговорити трошки пізніше, це надзвичайно важливе питання. Дякую, звичайно, треба більше про це говорити. А на сьогодні наш час вичерпаний, і я хотіла подякувати прем'єр-міністру Тоні Блеру за його час, за чудову бесіду і двом нашим ще учасникам, а також аудиторії ЄС, яка слухає цю бесіду. Цю бесіду буде потім викладено в Ютубі, щоб ви скористалися перевагами думок наших учасників. І, крім того, це допомагає нам сформулювати теми наступних бесід. І ми всі сподіваємося, що ми колись зустрінемося в Києві чи в іншому чудовому місті України скоро. Дякуємо за ваш час і за активну участь.